Це людина непритомнена. Ми навіть не знаємо, чи він живий. Відійдіть, будь ласка, відійдіть. Відійдіть, будь ласка. Вірнієнко, моя фамілія. Отойдіть! Рука його обирає. Рука, це бере. Я нагадую, ми ведемо пряму трансляцію з міста подій. Все, да, вже дійсно. Так, дивіться, наразі ми знаходимося в Маріїнському парку. На кріші зараз немає. Казали, на крішах є хто. Ну, бачимо, що немає. Зараз немає нікого. А дивіться, бачите? Хтось... Заходять люди туди. Бачите, хтось, там бачите, є. Давайте туди зайдемо. Курточку вчепив. Давайте. Зайдемо, спитаємо, що у вас у проти. Тут нормально, бачите, все. Понівечено і така стрільба. Ого. Ага, а що це ви хотіли зайти і забули, як двері відкриваються? Шановний. І що, так і будете тут стояти? Нам цікавенько на розвиток подій подивимося. Доброго дня. Воно вам не цікаво. Воно вам дійсно. Ви можете подивити на трофеї. Це все трофеї, те, що у мене є. І от ці книжечки теж? Ні, книжечки – це моє лічне. Моцарт, ви прийшли з Моцартом, так? Так. Ні, мені просто... Не місті одиніс. Книжку і подивіться. Преса повинна бути. Без преси нічого не дає, дивіться. Хлопці в спортивній формі були, а тут виходять. Бачите, витягли наші хлопці Беркута. Витягли бронежилет захисного кольору з цього під'їзду. Господи милосердний. Почекайте, а ви що, Беркутів захищаєте? Кого? Беркутов? Ми самі себе захищаємо, тому що к нам прийшли, а не ми прийшли. Це людина з антимайдану, бачиш, я тобі, я вже з ним знайома. Він давав мені інтерв'ю. Хто до вас прийшов, що ви кажете, до вас прийшли? Ви знаєте, у вас тут квартира, що до вас прийшли? Так, ко мені прийшли. До вас прийшли. Так, цього хлопця краще не чіпати. Я не хочу, тому що ви це провокаційний вопрос, no. Добре, я вам не буду задавати ніяких. Ні, я бачила його ще до протистояння, він вже тоді був такий трошки на адреналіні, а зараз я думаю, що... Ще більше. Ну так. Да. У нього вже є трофеї. Але ж дивіться, хлопці захищають цього, а туди Беркута виходить. Ну ні, це люди з антимайдану. Це люди з антимайдану. Ні, ну я розумію. Ну а чого страна отакого? Чого не стоїть не Беркут, так? Чого не стоїть Беркут, того на вході не охороняє Беркут. Беркутов Беркут. А чого стоїть от хлопець, який там... Це хлопці. Він на матерів кидається, на матерів кидається. Ми видим, що ви тут натворили. Ви тут натворили, це ви натворили. Уходим, уходим. Ви натворили. Чмо ти, блядь, сука така. Вонюча. Воно вийшло. Далі ми бачимо теж людину, яку ведуть. Thank you.
палають вогни попереду. О, там щось таке. Зараз ми підійдемо туди поближче і вже будемо бачити, що там відбувається. Це Національний банк України. Да, ми подивимося, проламані каски. Проламані каски. Там ще одна швидка допомога. Вон люди також лежать. Бачимо дуже багато крові. Ви назвали нашу Україну, ви зрадили свою націю. Захищаєте бомбі. Так, що? Остається сніг.